вистоїмо. І це доводить Київщина, це доводить Маріуполь. Зараз з нами на зв'язку Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької військово-цивільної адміністрації. Таню, вітаю тебе. Як ви? Слава Україні, доброго Героям ранку. Героям слава. Як ви? Тримаємося. Ніч пройшла дуже неспокійно. Насправді у нас уже тепер не лише епіцентр, скажімо так, протистояння, і дуже гаряче не лише на півдні, але й на півночі. Сьогодні, наприклад, вночі сирени буквально не стихали в Краматорську, Слов'янську. Сьогодні літали літаки і бомбили Святогірськ, той самий Слов'янськ. На жаль, маємо втрати серед цивільних. Зокрема, російська авіація вразила один із евакуаційних потягів, і там є загибла жінка-провідниця і одна поранена людина. Крім того, сьогодні від російської авіації постраждав дитячий обласний оздоровчий центр Перлина Донеччина. Це надзвичайно, це унікальне містечко. Там відпочивали дітки з усієї області, в тому числі і дітки з особливими освітніми потребами. Тобто в тому, що немає нічого святого, окупантів вони довели ще не лише цим дитячим обстрілом дитячого центру, а ще і Святогірської лаври. Скинули бомби поблизу і постраждали два корпуси Святогірської лаври, причому саме ті, де перебували люди. Багато людей, до тисячі, серед них десь понад 200 дітей. Натомість нам відомо про 3 поранених, 3 серйозно поранені, один госпіталізований, 2 інших відпустили додому, а 30 людям, які отримали менші ушкодження, надали допомогу безпосередньо на місці. Ось така у нас загалом ситуація, і зараз от у ці секунди також звучать сирени, і також тривожно. Тань, розкажи, будь ласка, про ситуацію у Попасні. Є інформація від Міністерства внутрішніх справ, зокрема, і від Вадима Донисенка, і від Олексія Білошицького про те, що окупанти починають застосовувати там проти цивільного населення фосфорні бомби. Це заборонено взагалі всіма конвенціями. Що відомо про ситуацію у Попасні? Відомо тільки те, що відомо, скажімо, з відкритих джерел. Сама сьогодні в чатах наших внутрішніх бачила відповідні фотографії. Це Луганська область, тому мені недоступна, скажімо так, більш глибока інформація офіційна. Тому ось так, саме про цю фотографію йдеться, також я її бачила сьогодні в наших чатах, скажімо так, неформальних, но офіційних, які ми скидаємо, де ми листуємося один з одним. Тань, а Волноваха, казали там, що місто фактично зруйноване. Місто фактично зруйноване, і фактично зруйнований Маріуполь, і гуманітарна катастрофа і там. Тому ми просто, вся Україна має зрозуміти, я думаю, розуміють всі, що все, що потрібно місту, це деблокада, все, що потрібно місту, це допомога, в тому числі і серйозна військова. Тому що окупанти просто цілеспрямовано знищили вже фактично Волноваху, і цілеспрямовано доруйновують Маріуполь. Сьогодні гуманітарний караван, гуманітарна колона рухається у бік Маріуполя. Вона вже дуже близько, не буду говорити із міркувань безпеки, де саме вона перебуває, але сподіваюся, що сьогодні таки до Маріуполя вона доїде. Не без складнощів, це м'яко кажучи, йдуть переговори з російською стороною. Ви знаєте, що вони там окупували низку селищ поблизу Маріуполя, невеличких селищ, але натомість вони саме знаходяться за шляхом руху цієї гуманітарної колони. Але тримаємо кулачки, віримо, що сьогодні допомога до Маріуполя надійде. І ще важливо зазначити, що йдеться, і зараз тривають переговори, в тому числі і про евакуацію із самого Маріуполя. Але маємо розуміти, що транспорт, який був підготовлений там в місті, окупанти знищили, оскільки що просто в перший день накрили градами стоянку цих автобусів, там їх було близько 50, і спалили одразу практично половину. На другий день повторили свої спроби, і фактично з тих автобусів підготовлених нічого майже немає. То доводиться зараз в складі гуманітарної колони гнати ще і порожні автобуси, щоб вивезти жінок, передусім жінок, дітей і вагітних з немовлятами. Про все це буде повідомлено офіційно, про початок. Я просто хочу всіх застерегти, щоб зараз ці мої слова не сприйняли як про початок. Насправді, через офіційно
офіційні канали, за допомогою ДСНС, поліції, за допомогою наших ресурсів обладміністрації, зокрема сторінки офіційної ФБ Павла Кириленка і міськради, буде повідомлено про точки збору, де коли збираємося і як виїжджати звідти. Будь ласка, вірте лише перевіреній інформації. Я розумію, нещасний Маріуполь, скільки вже було таких фальстартів і наскільки люди нажахані, але я вірю в своє місто, воно обов'язково витримає. Там сталеві люди і вони щиро віддані Україні. Насправді, от є ще новина від Державної прикордонної служби, які повідомляють, що захисники України мужньо стримують наступ агресора на Маріуполь, і прикордонники у своєму секторі відповідальності відбили наступ ворожої групи. В результаті 15 російських орків більше не ходять, двоє у полоні, а решта кудись побігли по своїм справам орківським. І попри те, що з підрозділами в Маріуполі не завжди є зв'язок, прикордонники, які захищають місто, переконують, що їх бойовий дух високий. Вони разом з побратимами із ЗСУ, з Нацгвардії, з інших сил оборони відчувають підтримку містян, готові боронити Україну і готові боронити Маріуполь. А ще хотіла, Тані, запитати, от напередодні окупанти ще в Запорізькій області розікрали просто той гуманітарний конвой, який рухався в бік Маріуполя. Правда, ні? Знаєте, була така інформація, але ж знову ж таки з неофіційних джерел. Я би воліла, немає зараз, на жаль, зв'язку з тією людиною, яка безпосередньо там знаходиться, я воліла би передавати вже офіційну інформацію. Будемо сподіватися, що сьогодні дійде гуманітарний конвой, що зможуть евакуювати. Я не вірю, в принципі, в совість і в якісь людські якості російських окупантів, але, можливо, вони просто втомляться. Ну, я не знаю, на що ще сподіватися. На суд, Боже, хіба що. Дякую. Це Таня Ігнатченко, кореспондентка. Таня колись була кореспонденткою «П'ятого каналу», а зараз вона речниця Донецької військово-цивільної адміністрації і повідомляє нам про всі новини з області.